Вітаю, шановні. Так. Поплавали в рандомних боях, трошки подивилися. Плюс-мінус так собі щось зрозуміло вже в керуванні. Ну, подивився, як інші гравці петляють від ПЧ. Дещо можна взяти на замітку. Так, я тут знайшов для себе, що обліце, здається. Так, 6 на 6. І на 6 рівень. Хочу туди зайти спробувати, не знаю. Так, маю надію, на мене там сильно плюватись не будуть. Так, Ізмаїл, Репульс. О, мені таки дали лінкорчик, до речі. Я так і не грав, не знаю, що це за корабель. Чорний Репульс. Торп... А, торп нема в нього. Грав Шпеа, Галан, Кашалот. В принципі... Угу. Ну, нехай. Так. Куди йти? На фланг. Ну, їхня ПЧ не має піти сюди на фланг. Максимум піджатися під острів. Давай десь так. Угу. Я сюди хочу піти стати, щоб можна пулькати і світити трошки. Так, ну їхня не знаю, у них не дуже швидка. Вона повільніше за мене на 6 узлів. Тобто вона буде або десь тут крутитися. А от С може газанути або сюди. Ну подивимось. За інші кораблі я ХЗ. Хто там у них? Ну, грав Шпея, не знаю. Стояв би під островом, скоріш за все. Бо на торпедках можна так нормально звідти вийти, напихати. Так, Репульс. Стривай. На всяк випадок. Ага, ага. Так, ісміни ж захоплює? Угу. Це добре. Він перший заскочив. Вони пішли стадом? Серйозно? Хіра тут ляк на волнах кидає. Аж вистрибує. Так. Наш захопив дві точки. О, мінус крейсер. Пішов і вмер, каже. Невже нікого нема? Ви серйозно? Бути такого не може. Як це ніхто не пішов? Так, есмінець там. Угу. А печі їхні? Ну, наш прорвався туди. Та я один такий розумний пішов в обхід. Команда почала... Угу, лінкор заходить. Давай розвертатися. Якщо Есм туди пройшов... Я тільки не знаю, його світять, ні? Бо по карті він мовчить. Давай одну. Так. Той далеко. М-м. Не дотягнуся. Опа, і пече там. Так. Встигне піти. Внимание, передаю координаты цели. Торпедос директ voraus. Торпедос auf Steuerbord.
Торпедос директ вораз! Торпедос оф штойерборд! Це і є той за скелею. Опа! Капітан, ми вурден ентдект! Торпедос вораз! Jetzt! Torpedos direkt voraus! Бляха, ти спеціально позбирав їх? Ну ти серйозно завернув на торпеди? Я хірею. Ні, ну ти красавчик, що вбив печешку. Ну нахіра ти чужі торпеди ламаєш? Капець, що за люди? Ага, я зараз шмальну. Угу, є чим. Gefecht endet in 5 Minuten. Так. Unser Team hat die Führung übernommen. Так. Torpedos auf Steuerbord. Одна. Torpedos auf Steuerbord. Unser Sieg ist in Sicht. Не роби цього, бляха-муха. Ну куди ти? Він спеціально стає, щоб не давати смоляти. Ви уявляєте, яке гівно? Люди, які самі ж заважають своїй команді. Ну, я не знаю таких приколів ще. Та нема мене на глибині. Wir haben ein Leck unterhalb der Wasserlinie. Wir laufen schnell voll. Feueralarm. Problem gelöst. Так. Wir haben ein Leck unterhalb der Wasserlinie. Wir laufen schnell voll. Mhm. Що далі? Wir laufen schnell voll! Kapitän, wir wurden entdeckt! Все? А де наші лінкори? Що, все? У нас три лінкори було. Цікаве. А де вони ділися? Ой. Так, ну цьому гівнюку я, вибачайте, але він спеціально мені ламав гру. А, поскаржитесь, заважає грати. Тут, якби ви всі бачили, на запису це є. Спецом зловив мої торпеди, розгорнувся на них і потім задом здавав, щоб я не міг кидати їх. Так. Ну, перемоги тут не буде, точки втрачено. Мінус три лінкори.
Я в шоці. О, а ну, що то таке? Ну я знаю, що він швидкий дуже. Цікаво. А, новорічно. Так. Чисто заради приколу. Тобто ви... Бойова ефективність моя. Моя бойова ефективність. Моє місце в команді. Вибачте, а як ви так грали? Троє з клану, два в отряді. Ну, буває. Поїхали в наступний. Так, ще складик. А що це за приколи? Ля, три есмінці, ПЧ, есмінець і Нюрнберг. Як це? А що за нахер? Це ж не чесно. Як тут грати? Я нікуди не піду. Все, я манав. Я образився. Чуваки, ну це ге-ге. Ну мені тільки звідси, я от сюди можу підійти, пулькати торпедками, все. Ну вибачте, там три есмінці, мені там нема чого ловити, у нас один есмінець. Це не серйозно, серйозно. Давайте, щоб я доставав до точок. Ну там я не достану, там. Він стане за скелею і буде, коротше, займати точку. Десь отак. Тупо... Проклята простуда. Тупо чекати, коротше, я не знаю. Так, розказуйте, хлопці, як ви граєте у ці бліци на шосках? Тому що якась дурня. Ну що це за прикол? Три Есма, Крейсер, Есм і ПЧ. Від такого в когось срака запече. Так. Так, туди. Я можу киданути так, на всяк випадок. Опа, тихо. О, я ж кажу, він там стане. Якраз на сонарчик. Опа, так і думаю, ніхіра собі. Ну ти пулькай, пулькай. Нормально стоїть? Погналися за ним. Гля. Жесть. Прицел залишився. Торпедос директ вораус. О. А, не дійшли. Я відійду трошки. Не докинув. Нюрнберг, будь ласка. Zurückziehen. Kommen Sie zurück. Вернись до нас. Де ти там? За скелю пішов. Ті там бодаються. Я бачив двох есмінців, де третій? АФКши чи десь обходить флангу?
Так. Torpedos direkt voraus. Mm-hmm. Torpedos auf Backbord. Там в линкорщика пулькают. О, а ось и эсминец. Так, куди вони підуть? Той туди, а цей куди? Сюди, через туди? Ну там ісмінець. Це точно. Відвертає. Угу. Питання, куди мені відвертати, бо... Або звідси висунеться, або звідси. Давай, так. На всяк випадок. Так. Ага, той туди пішов. Що я роблю? Що я прожав? Рельєф і позиції надводних кораблів. Угу. Давай розвертатися. Бляха-муха. Gefecht endet in 5 Minuten. Unser Sieg ist in Sicht. Я. За скелю. Там того доїдають. І полетів. Так. А цей намагається бомбити. Так, два ісмінця там, три... А, все, вони там і є, третього вже втопили, я прозявив цей момент. Опа. А ну пішли. Може вдасться підловити. Так. Ну. Відторможується. Капітан, wir wurden entdeckt. Ага. Капітан, wir wurden entdeckt. Мяу. Давай назад. Давай. Окей. Майже. Wir haben ein Leck unterhalb der Wasserlinie. Wir laufen schnell voll. Оце я застряг трошки. Під островами не плаваємо. Пам'ятайте тепер це. Так. Втонув. Тупо втонув. Так. Ну вони його допинали, це добре. А де ви всі? Стривай. Я вас втратив. Один. Репульс і Мацу. Ага. А хто в них? Ашан. Цей може. Цей може напакостити азіатський.
Ну ти попереду був там. Маю надію, в них фугаси. Ага, вон він. І стоїть бочком, ля. Все, виходь, валяй його. Валяй, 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 валяй. Все, йому жопа. Молодці. Так, лінкорчики, молодці. Та як і поскаржуватись. Та ну, блін, ну дайте. Я хотів похвалити людей. Здобути перемогу у бою. 750 тисяч. Ох, кайф. Що ж. Ну, це нормально. Краще оце місце у переможній команді, чим оце місце у програшній. Так. Стривай. Краса. Та як і поскаржитись, зупинися. Добре грає. Я когось пропустив? Добре грає. Добре грає. Давай. Та бляха, от поскаржитись і все, ну ви уявляєте. Ну, він не добре грав, ну давай гарні манери. Собі можна? Не можна, все. Так. Коротше, хлопці. Хто дивиться, або дівчатка, якщо раптом є такі, я знаю, є, але це рідкий випадок. Коротше. Давайте так, я повторюся, як я казав у попередніх, там пару відео назад. Коротше, в мене не так багато кораблів, тому що я трошки грав на аккаунті отчима, у нього там багато кораблів, там майже все, що можна є. А у мене свій був, він трохи новенький, я на ньому десь рік грав, тому в нього не так багато що є. До вас пропозиція. Так, прибери цей. Що це? А, це шостий рівень, тривай, прибери. Коротше, просто можете запропонувати, на чому мені постраждати, або там покекати, я не знаю, у боях. Коротше, я з 5 по 10 включу і по націях покажу. А ви скажете, чи є бажання подивитись у вас на чому? Або з мене познущатися, як я граю, або навпаки дати якісь поради, як не грати, як грати. Буду вдячний. Якщо з мене посміятися, ну нехай, в принципі, для цього і зроблений канал, аби там задоволення отримати. Так, це японські з 5 по 10. Просто на паузу натискаєте, дивитесь, які корабліки. Тут таке освітлення. Коротше, якщо зацікавить якийсь корабель, просто пишете коментар, на якому зіграти. Я зіграю 2 бої на будь-якому з того, що в мене є. Навіть якщо він всратий максимально. Так, це Японія була. Давайте я покажу. Ну, американців поменше, там інших там взагалі фактично нема. Росіянські. Німецькі. Просто через паузу глянете, скажете, якщо зацікавить щось, напишіть. У мене розважальний контент, тому тут якогось там нагибу максимального не буде. Хіба що там так. Подивитися, там, послухати на фоні. Французи. Трохи італійців. Трохи більше італійців чи французів. Ну, азіати то таке. Що там ще? Ну, і тут фактично нічого нема з цих. А хоча чого нема? Десятка є. 8-10. А де дев'ятку я дів? Так, а тут? До 7 дійшов. Ну, цих нема. Тобто, а, ні, у мене вампір є, десятка. Цей покупний. З пиццом брав, дуже подобався. Що ж, на цьому дякую за перегляд. Якщо якісь бажання є, на наступне відео я за вашим замовленням, ну, хто напише, той напише, коротше, там зіграємо. На тому, що побажаєте, 2 бої, так би мовити, чисто для розслабону. Що ж, бувайте, на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.